Кожне місто має свою історію народження незалежно від того, скільки йому літ – сотні чи тисячі. Як правило, вона починається з того, що задовго до появи самого міста його територія освоювалась давніми поселеннями. Відповідно, там уже існував свій дух. І навіть коли засновник міста чи подальші його правителі насаджували тут свою культуру, традиції, ця земля завжди зберігала власні таємниці і скарби. І тільки від кожного з поколінь залежить, чи зуміють вони збагнути велич своєї землі, і чи зможуть мудро розпорядитись її скарбами. Року Божого 1692-го воєвода Краківський і коронний гетьман Польщі Фелікс Казимир Потоцький заложив на частині земель села Новий Двір містечко Кристинопіль, назвавши його на честь своєї дружини Кристини Любомирської. Як і всі міста, Кристинопіль починався зі святої споруди – костелу Святого Духа і монастиря при ньому. На початку 18 віку його замінив кам'яний храм. Нині вже відреставрована п'ятикупольна церква Святого Володимира прикрашає в'їзд у місто з південної сторони і нагадує про кількасотлітню минувщину Кристинополя. Після костелу наступною спорудою був палац, який збудували якраз напередодні в'їзду сюди господарем Фелікса Казимира Потоцького. Оригінал палацу теж не зберігся, та й зведений на місці старого новий палац не раз реконструювався нащадками Потоцьких. Згодом йому добре перепало від обох світових воєн, а за радянської влади про споруду, на жаль, ніхто й не дбав. З 1989-го палац знову ожив. Тут створили музей і реставраційні майстерні. Більше як 3 тисячі одиниць чудових мистецьких творів складають основні фонди. Живе тут і давня історія палацу. Кажуть, у первісному виконанні авторства П'єра Ріко де Тіріджелі палац вражав своєю імпозантністю. У ньому було 40 покоїв, декілька салонів, великий бальний зал. А навколо палацу прекрасний парк, у якому відчувався вплив Версалю. Так навколо костелу і палацу поволі почало рости місто. З'явились приватні будиночки, дерев'яні, звичайно. І через кілька десятків літ Кристинопіль зробився славним містечком. Кожен новий його власник з родини Потоцьких вносив у розбудову Кристинополя якусь свою лепту. Наприклад, внук Фелікса Казимира збудував у місті другий святий комплекс – церкву Юрія і монастир Василіан. У своєму творінні архітектор Зельнер поєднав риси пізнього барокко і класицизму. Вигляд церкви іззовні, ізсередини підкреслює її приналежність до східного обряду. Тоді ж у Кристинополі збудували ще дві синагоги. Тобто вже на другу половину 18 віку місто мало три духовних центри – римо-католицький, греко-католицький та іудейський. Воістину славне було містечко, до того ж одне з найчастіших на галицьких землях. Поки не почалась запекла боротьба за володіння цими землями між російськими військами і польськими конфедератами. Місто переходило з одних рук до других і влітку 1772-го разом з околицями відійшло до Габсбургів. Останнім власником Кристинополя вважають Станіслава Щасного, якому після смерті батька маєток перейшов у спадок. До середини 19 віку місто мало ще не одного власника.
Така зміна господарів нічого, крім занепаду, Христинополю не принесла. Лише з другої половини 19 століття у місті пожвавлюється розвиток ремесел і торгівля, зокрема зерном. З побудовою шляхів і прокладенням у 1884 році залізниці Раваруська-Христинопіль-Сокаль господарське життя ще більш пожвавилось і зросла кількість самих мешканців міста. На кінець 19 віку їх було більш як 3,5 тисячі. Основну масу складали євреї, друге місце, хоч і незначне, посідали поляки, і зовсім небагато було українців. Основу господарки складали дрібні ремісники і торговці. Найзаможніші міщани торгували зерном і горілкою, яку відсилали за кордон. На початку ХХ століття з'явились промислові підприємства, а в школах почали викладати українську мову. Перша і Друга світові війни не пощадили Христинополь. Його нищили, грабували, руйнували. Після війни національність Христинополя різко змінилася. На місця єврейських і польських родин, 90% яких покинули місто впродовж війни, прийшли мешканці навколишніх сіл і районів, а також громадяни дальніх кутків Радянського Союзу. Після листопада 51-го, коли було укладено останню угоду про радянсько-польський кордон, Христинополь перестав бути частиною Люблінського воєводства, став складовою Української РСР і перестав називатись Христинополем. Йому дали нове ім'я – Червоноград. Як і будь-яке інше місто, Червоноград має свою культуру, лише йому притаманні особливості сьогодення, має власну наукову та творчу еліту і своїх народних умільців. Але в сторонньої людини це місто насамперед асоціюється з шахтарським життям. Що ж справедливо, мабуть, адже третина червоноградських мешканців – це люди шахтарських спеціальностей. Основою, на якій почав розвиватись Червоноград 50-х, стали поклади кам'яного вугілля, розвідані ще в кінці 30-х років. У Західній Україні народжувались промислові підприємства, і їм необхідне було місцеве паливо. От і відновили на стиках Львівської та Волинської областей геологорозвідувальні роботи. А вже у 1952-му в Червонограді почали проходку стволів шахти номер 1 «Великомостівська». До речі, всі наступні 11 вугільних підприємств Червонограду так називали тому, що розташовувались вони на території тодішнього Великомостівського району. Місцеві жителі і прибулі на допомогу шахтарі Донбасу стали основою робітничого люду шахтарського міста. А сам Червоноград став унікальним енергетичним центром у Західній Україні. Наше об'єднання «Укрзахідвугілля» в комплексі з Бурштинською і Добротвірською теплоелектростанціями практично перекривають всі необхідні ресурси, які потрібні по Західній Україні в енергетиці. Але шахти, як і люди, народжуються і вмирають. І коли закінчується їхній ресурс, виникає потреба альтернативної заміни, особливо в місті, основна професія якого шахтарська. Сьогодні це актуальне питання для багатьох українських міст. Тому Червоноград не обрав стратегії найменшого опору, просто взяти і закрити виснажені шахти. Насамперед фахівці досліджують, наскільки реально продовжити термін служби підприємства. Як, наприклад, на 8-й Великомостівській, яка вже прослужила 40 років. З 1993-го тут ведуться роботи з підготовки нового горизонту по пласту «Візейський». Проєктна потужність 8-ї Великомостівської при відробці цього горизонту – 600 тисяч тонн вугілля на рік. Це вдвічі збільшує виробничу потужність шахти у порівнянні з попередніми роками.
Запаси вугілля, які везе з Копласта, 30 мільйонів тонн. На нашу шахту виділено 15 мільйонів тонн, тому що площа дуже велика, і щоб його вскрити, можливо вскрити тільки двома шахтами. Сьома Великомастівська і восьма Великомастівська. 15 мільйонів тонн – це дає спромогу шахті працювати років 25. Отже, ще 25 років гірники, вивільнені з шахт, які остаточно підлягають закриттю, матимуть робочі місця. Це мешканці Соснівки, Гірника і Червонограда. Крім того, своє вугілля все-таки. Возити донбасівське невигідно. Ціна на його перевезення дорівнює ціні самого вугілля. Ми повинні не закривати шахти, а проводити реструктуризацію вугільної галузі. На кожне робоче місце втрачене вугільній галузі ми повинні давати нові робочі місця в інших галузях. Але і при цьому не забувати про шахти, тому що ми маємо унікальний енергетичний центр. У 98-му році Червоноград залучив перші серйозні інвестиції – 4 мільйони доларів. Реалізували проєкт, яким вирішуються і виробничі та екологічні проблеми, і таке болюче питання, як працевлаштування людей. Запустили фабрику, основною сировиною для якої стали відходи вуглевидобутку, іншими словами, шлаконакопичувачі, яких між Західним Бугом і Ратою уже назбиралось 10 мільйонів тонн. Це після переробки 5 мільйонів тонн енергетичного палива. Я думаю, що це один із самих серйозних проєктів, я думаю, навіть не десятиріччя, навіть, я думаю, ближчих 50 років, який є на Україні в паливно-енергетичному комплексі, тому що газу у нас не вистачає. Є психологічне несприйняття атомної електроенергії. Атомна електроенергія, відомо по яких причинах, 86-й рік Чорнобиль вичерпала себе практично гідроенергія. Тобто наші ріки, вже практично Дніпро і так далі, заболочують пів України. Там вже резерву немає. А от використання нетрадиційних видів палива, використання відходів вуглевидобутку і вуглезбагачення. От я думаю, за цим є досить велике майбутнє. Причому червоноградський досвід можна спроєктувати і на всю Україну. Дивіденди не забаряться. Порахуйте самі. Капіталовкладення для будівництва однієї шахти складають більше мільярда гривень. Підприємство аналогічної потужності Червоноградській вуглезбагачувальній фабриці обійдеться лише у 30 мільйонів. Коли запровадити схожі проєкти по всій Україні, на років 200 енергетичним паливом ми себе забезпечимо. А в Червоноградському випадку інвестор повертає собі свої вкладення ще й не живими грішми, а спожитою енергією. Тобто одночасно працює схема моментальних результатів роботи. Цікава робота з інвестора є в тому, що наші інвестиції прийшли без всяких державних гарантій. Це ні одної копійки державної гарантії не було. Це були чисто горизонтальні зв'язки території з інвестором. Привабили ми їх тільки одним – працею. 7 років ми працювали з інвестором по зовнішньоекономічних зв'язках. Ні разу не було такого, щоб ми не виконали свої контрактні умови. Ще рік другий тому насичене шахтарськими страйками місто сьогодні живе спокійніше. Є робота, є впевненість у завтрашньому дні, а вигідне географічне розташування 40 кілометрів від кордону з Польщею тільки додає плюсів. Особлива надія на послуги залізниці. Червоноградська колія веде не лише до Львова та Києва. Звідси йде пряма відка на Раву-Руську. Це сполучення із Гданськом, із Дюссельдорфом. Ще 10 років тому у Червонограді запланували збудувати комфортне приміщення залізничного вокзалу. Тепер цей проєкт практично завершено. За хорошого господарювання, кажуть фахівці, Червоноград підніме свій добробут вже через кілька найближчих років. Впевненості у цьому додає і рідний дух цієї землі. Можете пишатись своєю історією, я переконаний в цьому. І хай інші трошки вам завидують, що вам є на що спертись, на такі підвалини. Демократичною, не багатьох таких. Слушність цих слів насамперед у тому, що земля ця має не лише чим втримати тутешнього, але й привабити стороннього чоловіка. Щоб ви зробили абсолютно... Я з вдячністю приймаю цей подарунок. Символічний, я розумію, як і ви розумієте. Я хочу додати до цього, що я по великому рахунку маю безпосереднє відношення до шахтарської праці, щоб шахтарський труд за всіх негараздів цінився по великому рахунку
на самому високому рівні. Поряд з вуглевидобутком, який представляє промисловий образ Червонограда, в місті розвинена і легка промисловість. Справді візитівкою тут сьогодні є швейна фабрика «Калина». Фабрика народилась в 1964 році. В той час у приміщенні барачного типу працювало близько 360 чоловік. Потім з'явилось інше приміщення, яке нині є одним з корпусів, і нарешті, на початку 80-х, Калина переїхала в новий корпус. Почала реконструкції, добудови на загальній площі 2000 квадратів. Тепер тут працює майже вчетверо більше персоналу, ніж 30 літ тому. У нас на сьогоднішній день працює 1250 людей, 950 швей. Це величезна армія для такого підприємства, як легка промисловість на сьогоднішній день. Тому що в основному виживають маленькі підприємства, а наше підприємство рахується з такою чисельністю все ж таки великим підприємством. І заслуга наших людей в тому, що наше підприємство на сьогоднішній день живе, що наше підприємство знають, і з нашим підприємством хочуть працювати не тільки на Україні, не тільки за межами України, тобто бувшого Радянського Союзу, а й такі провідні відомі фірми Західної Європи, які славляться своєю продукцією, своєю якістю. У той час, коли у державі виживали в основному малі підприємства, а великі стали розлітатись, як картонні будиночки, на Калині практично не було скорочень і серйозних затримок у зарплаті. Як і шахтарі, калинівські швеї працюють на своїй фабриці цілими династіями. Є ще такі, що починали свій трудовий стаж разом з фабрикою, а є вже на калинівських дільницях і їхні онучки. Якби цим дівчатам ще років 7-8 тому сказали, що пошиту на Калині білизну гордо носитимуть вибагливі француженки, італійки, німкені, вони б не повірили. Калина тримає свою марку якості, тому і її тримаються західні партнери. Цікаві інвестиційні проекти Червоноград має у комунальному господарстві. Наприклад, будівництво полігону твердих відходів. Дедалі більше ця проблема постає перед кожним містом, а Червоноград вже набрався технологічного досвіду, як вирішити проблему сміття. Ще один проект з комунальної сфери – будівництво станції з очистки від фтору води на Соснівському водозаборі. Соснівка – це містечко-супутник Червонограда. Замість того, щоб використовувати Соснівці свою воду, а не перекачувати її на віддаль 30-25 кілометрів, що веде до колосальних витрат води по дорозі, ціни збільшуються. Будівельна індустрія також не лишилась поза межами пакета інвестиційних проєктів. Західні партнери, зокрема, поклали око на Червоноградський завод металоконструкцій. Ріст виробництва тут протягом останнього часу кожного року збільшується у 1,5 рази в порівнянні з попереднім роком. Підприємство на сьогодні не має боргів, у кілька разів збільшило зарплату своїм працівникам і намагається постійно впроваджувати нові технології. В минулому році наш ринок збуту був як на Україну, так і для Франції фірма «Люнет». Цього року плануємо розширити ринок і на Польщу, фірма «Мостосталь». Крім того, завод металоконструкції веде переговори щодо співпраці з німцями та канадійцями. Червоноградську будівельну індустрію представляє завод будматеріалів, запущений в дію у 95-му році. Його гордість – дві технологічних лінії угорського виробництва. Наразі в Україні аналогів такої технології немає. Уся продукція тут виготовляється методом напівсухого вібропресування. Рішаються проблеми по розширенню асортименту випуску продукції. Значить, ми хочемо налагодити випуск продукції, значить, на своїх, значить, нових видів труб, нових видів кілець, нових видів тротуарної плитки. Ну, все повністю, весь, щоб закрити повністю будівельний комплекс будівельних робіт, загальнобудівельних і дорожніх робіт. Якщо запровадити в життя те, що пропонує Червоноград, отримуємо продукцію, яка за ціною і якістю зможе конкурувати на європейському ринку. Загалом місто Червоноград –
це велика сировинна база в багатьох галузях. Науковий потенціал Червонограда – це його гірничий технікум з новим відділенням економічного факультету від університету Панка. Це учбово-курсовий комбінат, знову ж таки, з відділенням Міжрегіональної академії управління персоналом, що в Києві. А також Червоноград має потужні училища, де навчають усім робітничим спеціальностям для шахт і для сфери легкої промисловості. Але, звісно, Червоноград – це і наука, і культура, і хороший відпочинок. Для дітей намагаються зробити щось і класичне, і неординарне, як, наприклад, це дитяче містечко. Звести його запланували відразу ж, як тільки будували цей мікрорайон. Поруч з містечком ще один атрибут відпочинку і розваги – тенісні корти. Тут займаються і дорослі, і діти, але останні за відвідуваністю все-таки тримають першість. Найкращі спортсмени мають нагоду щороку схрестити свої ракетки на міських турнірах. З інших видів спорту у Червонограді особливо популярний спідвей, бокс, боротьба, ну і, звісно, футбол, волейбол, баскетбол. Зараз у місті завершують будівництво нового стадіону, де за спортивними змаганнями, як і належить, зможе спостерігати велика кількість глядачів. Свої давні традиції у Червонограді має лікувально-оздоровча база «Ровесник». Всі ці останні роки до «Ровесника» привозять на оздоровлення дітей зі Східної України. Коли випадає нагода, тут ніколи не відмовляються зупинитись і різні знаменитості та поважні особи. Бо крім того, що «Ровесник» у всі пори року гарний, тут завжди є свіжа морщинська мінеральна вода, озокерит, найрізноманітніші процедури. В першу чергу ми розраховані на наших шахтарів. І профіль, в основному, це шахтарські захворювання, це радикуліти, поліартрити, силікози, бронхіти. Ну, а вже решта, вже такий загальний профіль, який потрібен для оздоровлення всім людям. З кожним роком Червоноград змінюється. Насамперед розбудовуються мікрорайони. На кілька об'єктів, зокрема на котельну та міський ринок, виділив кредити навіть Світовий банк. Традиції червоноградських будівельників дуже сильні. Тут навіть існує поняття власної будівельної школи – Івана Квасниці. Іван Григорович будує Червоноград з 70-го року. За цей час він очолив не одне будівельне підприємство і має сотні відданих учнів. Йде покращення капітального будівництва, місто розвивається, місто будується, відбудовується, ремонтується. І всі, я вважаю, перспективи є для того, що місто Червоноград повинно бути в такому відношенні, покращуванні в цьому сфері і капітального будівництва, благоустрою, будівництва доріг і так далі. Будемо надіятися, що на краще, що ми ще краще будемо будувати, чим будуємо. Зараз у Червонограді вдосконалюється уся сфера послуг. Відкриваються освітні заклади і поповнюються музеї. І нарешті Червоноград – це більш як 90 тисяч мешканців, які люблять своє місто над Західним Бугом.